Всім привіт! Ви дивитесь клуб. На дворі вже зовсім тепло, а в клубі неочікувано багато людей. Цікаво, чим клубний відпочинок влітку відрізняється від відпочинку в холодну пору року? Чи відрізняється відпочинок в клубі влітку і взимку? Скорее всего, длиной юбки и начесом колгот. Наверное, нарядом, настроением. Летом может быть отпуск, а зимой нет. Девушки не столь раздеты зимой, как летом. Самый лучший отдых – это летом. Больше горячих девушек, более страстных девушек. Зимой более они одетые, а летом они более раздетые. Ничем. Одягом. Бо взимку трохи треба тепліше одягатися. Взимку треба здати курточку. Чим відрізняється літня шоу-програма? Літня шоу-програма практично нічим не відрізняється від зимньої та від шоу-програми будь-якої пори року. Єдине, влітку ми не плануємо якихось таких крупних івентів, але все буде круто, як завжди. Чим відрізняється ваша робота влітку? Дуже кардинально, Роман. Я вам так скажу, влітку я працюю менеджером нічного клубу, так? Я дуже рідко балакаю там мікрофон, я більше спілкуюсь з персоналом, і все. І влітку я працюю на морі. Наверно, попозже. В любое, не важно. Не столь важно так. Коли завдобно, тоді приходимо. На роботу після клубу как-то не очень, а летом саме то, я думаю. Ну і взимку, і влітку однаково. Взагалі робота клубу відрізняється тим, що влітку люди приходять трішки пізніше. Якщо темніє раніше, приходить раніше, темніє пізніше, приходить пізніше. Але з кількісної точки зору я був особисто здивований. Ми працювали минулого року все літо, і людей не менше, ніж взимку. Просто вони приходять трохи пізніше, але і розходяться по домам вони також трохи пізніше. Програма про нічний відпочинок «Клуб». Зустрінемось!